Дорогі діти, дуже вам дякуємо за ваші подарунки. Бажаю, поздравляю нас з Різдвом Христовим, з Новим Роком. Щастя вам, здоров'я всіх вам. Що ще сказати? Можете спати спокійно. Буде мир. Ми скоро проженим їхати до Москви. Діти, дякуємо за подарки, які передали зону АТО. Нам знаходимося в бригаді 44, 3-й дивізіон. Також дякуємо за те, що ви змогли і переробили нам якісь подарунки, ялинки індивідуальні, щоб ми мали обов'язково підрозділу. Також дякуємо і за те, що ви в нас такі є красиві, вчіться, щоб було у вас все нормально, батькам на потіху, щоб відпразнували Святого Миколая, щоб батьки знали, що ви в них є красиві. Також, щоб не забували, що для свята Різдва Христового і Новий рік. Дуже багато праздників. Будьте щасливі, здорові. Ми вас оберігаємо, ми за вас підстоїмо. Різдво, Новий рік, слухайте з батьків. Софі, ну що ж сказати?